Добре. Отже, Марк Ісакович, будь ласка, вам надається до однієї години, але це не жорсткий ліміт. Можна буде трошки більше, але, будь ласка, якщо можна вкластися. Ще раз добрий день. Я дуже дякую всім, хто мене буде слухати цю годину. І я буду розповідати про фазовий перехід першого роду рідина газ. Кілька слів, чому така проблема є цікавою для нашого відділу фізики високих густин енергії. Вже багато разів на семінарах, на лекціях у нашому інституті виникали обговорення питань фазових переходів у сильно взаємодійної матерії. Це основний напрямок, різні форми матерії, які складаються з сильно взаємодіючих частинах, адронів або кварків-глюонів, вони є центральною проблемою нашого відділу і вони є центральною проблемою сьогоднішнього експериментальної досліджень по зіткненню важких іонів або релятивістських ядро-ядерних зіткнень. Кілька прикладів. Ядерна матерія – це матерія, яка складається з взаємодіючих протонів і нейтронів. Є багато теоретичних результатів, які показують, що у системі взаємодіючих нуклонів є фазовий перехід першого роду рідина-газ. І рідина, і газ складаються з тих же самих нуклонів, але в рідині густина дуже мала, а в рідині густина дуже велика, а у газі вона мала. І між цими станами нуклонної матерії має місце фазовий перехід першого роду, точно такий, як і у воді або якійсь іншій речовині, яка складається з атомів чи молекул. Критична температура 15 МЕВ. Фазовий перехід має місце для температур нижче цієї величини, і експериментально він підтверджується в ядро-ядерних зіткненнях при доволі малих енергіях зіткнення, коли ніякі нові частинки не народжуються, а кінетична енергія цих двох стикаючихся ядер трансформується в енергію кінетичну та взаємодії нуклонів і температуру, які утворюються. Інший приклад, найбільш відомий, це... Марк Ісакович, може питання коротеньке? Я. До цього. Тоді можна говорити, що кожне ядро – це рідина? На самому... Ядро в деякому сенсі – це рідина при температурі нуль. Коли ми коли проходить зіткнення двох атомних ядер, важких атомних ядер, виникає збудження цієї системи, виникає ненульова температура. І якщо ця температура невелика, а це має місце при енергіях зіткнення не дуже великих, коли ніяких нових частинок, таких як мізони або інші, ще не народжується, ця система є системою взаємодіючих протонів і нейтронів при ненульовій температурі, але меншій, ніж 15 МЕВ. Маса пімізона 140 МЕВ, майже в 10 разів більше. При цій температурі пімізонів практично ще немає. Другий приклад – це найбільш відомий, який дискутується вже декілька десятків років. Це фазовий переход деконфайменту, коли система адронів переходить у кварк-гліонну плазму. Експериментально це те ж саме зіткнення важких ядер, але при значно більших енергіях, коли народжуються нові частинки, багато нових мізонів, баріонних резонансів. І якщо енергія зіткнення зростає, то система на початковій стадії цього процесу являє собою кварк-гліонну плазму. Вже ніхто не сумнівається, що кварк-гліонна плазма існує, її вивчають експериментально, але
При високих, дуже високих енергіях, які формуються на, наприклад, на прискорювачі Великий адронний колайдер у ЦЕРНі, система має дуже малий баріонний заряд, і згідно сьогоднішніми уявленнями про квантову хромодинаміку, при великих температурах і малих баріонних густинах цей перехід не є фазовим переходом, а є неперервним переходом, який дещо нагадує ситуацію, коли нейтральні атоми трансформуються у електромагнітну плазму. Але є дуже великі сподівання, що при великій баріонній густині і достатньо великій і температурі ці числа предсказуються десятками різних моделей, і вони дуже різні. І на сьогоднішній день немає ще жодного експериментального підтвердження, де ці величини знаходяться і чи є ця критична точка взагалі у сильно взаємодійної матерії, у квантовій хромодинаміці. Але пошуки її шукають, витрачаються мільйони доларів на експериментальні дослідження і сотні теоретичних робіт, які шукають цю критичну точку і цей фазовий перехід першого роду. І наостанок це фазовий перехід в піонній матерії, який я розповідав не так давно, мабуть, місяць тому. Це система піонів, яка має великий електричний заряд, і але піони взаємодіють між собою, сильною взаємодією. І згідно сьогоднішніми представленнями, така система може мати фазовий перехід першого роду з такими параметрами. Ця густина – це є фактично густина електричного заряду цих піонів. Вона достатньо мала. Це теоретичне уявлення, теоретичний результат. І, на жаль, експериментально таку систему в зіткненнях ядер реалізувати неможливо. Такі системи могли би існувати в астрофізичних ситуаціях, такі як піони зірки. Одну з таких ситуацій ми розглядаємо, і може через деякий час ми це розповімо. Тобто є багато прикладів, коли в системі сильно взаємодійної матерії, сильно взаємодіючих частинок є фазовий перехід першого роду, або може бути фазовий перехід першого роду. Його треба вивчати. Проблема у тому, що експериментально це не так легко зробити. І в останні роки виявилось, що найбільш перспективною методикою для виявлення таких аномальних ситуацій, аномальних поведінок матерії є вивчення флуктуацій. І у моїй доповіді я буду акцентувати на цьому увагу. Ну, як ви бачите, ці фазові переходи дуже складні. Вони, наприклад, фазовий переход кваркбаріонна плазма, адронна матерія. Це перехід, може бути перехід першого роду при достатньо високих баріонних густинах, але це перехід між дуже складною сумішу адронів у кваркгліони, зовсім іншу матерію. І експериментально його обнаружити не так-то й просто. Тому виникає розумна ідея розглянути найбільш просту ситуацію. Найбільш проста ситуація, коли ми маємо частинки нерелятивістські, не квантові, які не мають ніяких квантових ефектів, але які мають взаємодію, яка породжує фазовий перехід першого роду. І подивитися, що може у такій простій системі, що ми можемо зробити, що ми можемо дослідити. Насамперед, наш інтерес буде стосуватися флуктуацій у таких системах. План моєї доповіді такий, що після короткого вступу
Я перейду до розгляду молекулярної динаміки з потенціалом Ленарда Джонса. І наша головна увага буде зосереджена на змішаній фазі, тобто у ситуації, коли система представляє собою суміш рідини та газу. Ми обчислимо деякі величини, насамперед флуктуації в такій системі, а потім будемо старатися описати ці флуктуації в деяких самих простих іграшкових, можна сказати, моделях, які можуть відтворити ці результати. Таких моделей буде дві. Це буде модель, яка складається з частинок та невзаємодіючих кластерів. Вона буде відноситись до тієї частини змішаної фази, яка називається нукліацією. І друга модель буде відноситись до так званої спінодальної області, або і англійською мовою називають region of spinodal decomposition. І потім короткий summary. Ці результати були представлені у цій роботі кілька тижнів тому, вона з'явилася в архіві, і деякі деталі, якщо вони будуть когось цікавити, можна знайти у цій публікації. Я почну з двох дуже простих прикладів фазового переходу першого роду, які ми знаємо з усіх підручників, мабуть, ще й з шкільних підручників. Якщо ми маємо тиск, якщо ми маємо систему, яка має нескінченний розмір, то і термодинамічні функції, такі як тиск, наприклад, є функціями температури і густини числа частинок. Ця функція і частково похідна по густині має бути невід'ємною, має бути позитивною. Це є результат, який слідує із того, що система має бути стабільною. Якщо ця величина від'ємна, то вона нестабільна. У деяких точках ця величина може дорівнювати нулю. І ці точки характеризують якісь особливі точки цієї системи. І серед таких точок є точка, в якій і перша похідна, і друга похідна дорівнює нулю. І ця точка називається критичною точкою от для цього рівняння стану. Перший приклад – це рівняння стану, яке я розглядав місяць тому для системи бозонів. Коли бозе-статистику виключити, це модель, найбільш проста модель середнього поля, яка дає тиск як поліном третьої степені від густини. Параметри А і Б позитивні, але тут стоїть знак мінус, і тому при деяких значеннях, невеликих значеннях температури і якихось значеннях густини, оці три доданки можуть давати негативну похідну ДП по ДН. Якщо ми візьмемо цей поліном, обчислимо першу та другу похідну, прирівняємо їх нулю, то ми знайдемо в один рядок, ми знайдемо розв'язок. Це буде критична точка для такої моделі. Вона залежить лише від параметрів взаємодії А і Б. Якщо А зростає, температура зростає. Якщо Б зростає, відштовхування, то температура падає. Ці параметри А і Б відповідають ефектам А – притягання зі знаком мінус, і Б – відштовхування. Він входить до тиску знаком плюс. Притягання зменшує тиск, відштовхування збільшує тиск. І вони, ці параметри, повністю характеризують критичну точку,
Наприклад, температура залежить таким-то чином від А і Б. Другий приклад. Відома з школьної фізики модель Ван дер Вальса. Ви бачите, що оце притягання точно таке, як і в моделі середнього поля. А от відштовхування, яке тут давалося третьою степенню густини, воно дається от такою, от таким знаменником, який приводить до зростання тиску, якщо це B не дорівнює нулю, так же, як і це B збільшує тиск. Це ефекти відштовхування. Це знаменита модель Ван дер Вальса, за яку він у 1900, за це рівняння у 1910 році він отримав Нобелівську премію. Теж легко обчислити ці величини, і ми знаходимо, що температура теж є функції цих А і Б, вони мають дещо іншу розмірність, але залежність температури від притягання і відштовхування якісна та ж сама. Якщо притягання зростає, то ТЦ зростає. Якщо відштовхування зростає, то ТЦ зменшується. Як виглядає, наприклад, для цього поліному третьої степені, як виглядає фазова діаграма? Якщо ми прийдемо до зведених так званих змінних, тобто і температуру, і густину, і тиск будемо розглядати у як тут повинна бути тільдочка, температура зведена, і ці інші величини, вони вимірюються в одиницях критичної точки, критичної температури, критичної густини. Тоді це рівняння трансформується у такий вигляд, 11, який вже не має ні А, ні Б. Зовсім простий вигляд. Це дуже важлива властивість фізичних систем, яка каже, що якщо ми будемо вимірювати температуру, густину і тиск в одиницях критичної, то всі речовини, які нас оточують, будуть мати одне і те ж рівняння стану. Досі невідомо, чи це відтворюється, скоріш за все, це не є універсальним результатом, але у багатьох-багатьох випадках воно виправдано. І для оцих прикладів, які я розглядаю, і для моделі Ван дер Вальса, і для моделі оцієї середнього поля, воно має місце. Тепер ми беремо ці рівняння і малюємо ізотерми. Тобто при постоянній температурі ми рисуємо, як тиск змінюється як функція густини. І ми маємо таку відому з моделі Ван дер Вальса картину, що тиск зростає, досягає максимуму при фіксованій температурі. Якщо ми далі збільшуємо густину, тиск падає, це нестабільна область, а потім знову зростає. Мабуть, ви пам'ятаєте таке правило Максвелла, яке каже, що оці метастабільні і нестабільні участки цієї ізотерми треба замінити на таку полочку, і тиск у фазі, яка складається з рідини і газу, повинен бути теж самий, незмінний. Тобто, якщо ви збільшуєте густину, ви збільшуєте тиск у газовій фазі, оце газ, а оце рідина. У газовій фазі, ви, мабуть, тут краще показати, оце газ, оце рідина, оце все змішана фаза, а все, що більше цієї температури, це і не газ, і не рідина, це якась однофазна система, яка не має точної назви.
для кожної речовини, яку ми знаємо, такий фазовий перехід існує, така критична точка існує, і можна її знайти в таблицях, фізичних таблицях для кожної речовини. Декілька слів про цю змішану фазу. Оця синя лінія, яка відокремлює змішану фазу від чистих фаз, вона називається бінодаль. Іноді кажуть, оце ліва або газова бінодаль, це є границя між газом і змішаною фазою. А це бінодаль рідини, вона відокремлює змішану фазу від рідини. Але це ще не все. Як видно з цього малюнку, для моделей, які ми розглядаємо, мають місце деякі особливості у цій змішаній фазі. Ця змішана фаза має отакі сині участки, сині області, у яких тиск все ще зростає з густиною. І ці участки називаються метастабільними. Ми далі будемо їх вивчати і будемо старатися пояснити, що це означає, оце метастабільність. У цих феноменологічних моделях це очевидно. Це участки до максимуму ізотермії. Це участок від мінімуму ізотерми до бінодалі. А усе інше – це отака сіра область, яка зветься спінодальною областю. Оці лінії називаються спінодалі. Я хотів зрозуміти, звідки виникла ця назва спінодалі, але не встиг знайти це. Тому просто кажу, це спінодаль газова, це спінодаль рідини, це спінодалі, це оці точки, де ізотерми мають, на цій спінодалі вони мають максимум, на цій спінодалі вони мають мінімум. І ця область називається нестабільною. Тобто, якщо у метастабільній області ви ще можете використовувати оці кусочки вашого рівняння стану феноменологічного, і у цій області, можливо, іноді їх застосовувати, то в цій – ні. Ми постараємося зрозуміти, звідки все це береться. Ну, після такого вступу я переходжу до статистичної фізики. Яку систему ми розглядаємо? Ми розглядаємо систему, саму просту, яку тільки може бути, не релятивістську, не квантову, в якій енергія або гамільтоніан, як його називають, системи, представляє собою суму кінетичних енергій усіх частинок і потенціальну енергію. Ця потенціальна енергія складається з суми парних потенціалів. Значить, єдине, що треба ввести в цю систему, це масу частинки та оцей потенціал, парний потенціал. Ми будемо розглядати систему, яка має фіксований об'єм, задану температуру і фіксовану кількість частинок. Така система з точки зору статистичної механіки описується величиною, яка називається статистична сума або англійською мовою partition function. Це саме простий об'єкт, який може собі уявити, класична нерелятивістська з парним потенціалом. Структура цієї статистичної суми отака. Це, я тут зробив ще одну помилку. Тут цей, окей, для того, щоб обчислити цю статистичну суму, треба взяти статистичну функцію розподілу, яка представляє собою є в степені мінус енергія, розділити на температуру, її називають гіпсовським розподілом, і проінтегрувати по всім координатам і імпульсам.
Якщо нам би вдалося це обчислити, то задача була б вирішена. Наприклад, тиск у цій системі виражався би і виражається як часткова похідна від цієї стацуми по об'єму. Який потенціал ми можемо використати? Ну, потенціал, якщо система не взаємодіючих частинах, тобто цей потенціал дорівнює нулю, то ми легко обчислюємо статистичну суму, обчислюємо тиск в системі, всі інші характеристики. І ці формули відомі шкільної фізики як рівняння, загальне рівняння ідеального газу. Тиск дорівнює густина помножити на температуру. Але якщо ми вводимо взаємодії частинок, ми хочемо розглянути ситуацію, коли ця взаємодія включає і притягання, і відштовхування, то ситуація значно ускладнюється. Ну, потенціал, з яким ми будемо працювати, називають потенціалом Ленарда Джонса, його вже кілька разів тут виписували. Він залежить від двох параметрів – епсилон і сігма. Епсилон характеризує величину взаємодії, а сігма – дистанцію, на якій проходить ця взаємодія. На великих відстанях взаємодія притягання, але дуже швидко прямує до нуля. На малих відстанях ми маємо відштовхування, і потенціал дуже швидко прямує до безмежності, як одиниця на r в 12 степені. Оця частина до мінімума відповідає відштовхування, а оця частина від мінімума до нескінченності відповідає притяганню. Цей потенціал – один з самих простих, самих вживаних на практиці. Але, на жаль, ми не можемо обчислити статистичну суму з цим потенціалом. Найпростіша система у статистичній механіці, яка має фазовий перехід першого роду, немає ніяких аналітичних розв'язків. Може здатися, що це ще складний потенціал, може ми знайдемо якийсь простіший, але такого немає. І, на жаль, або не на жаль, я не знаю, ніяких аналітичних розв'язків для фазового переходу першого роду, які зв'язували би параметри цього переходу, поведінку термодинамічних функцій, позицію критичної точки з цим потенціалом чи з якимсь другим потенціалом, на жаль, немає. Але якщо ми візьмемо цей потенціал і будемо застосовувати молекулярну динаміку, це не нами зроблено, це зроблено багатьма дослідниками, які вивчали цю систему багато років, то вони показали, що в цій системі є фазовий перехід першого роду, в цьому немає ніяких сумнівів. Для любого потенціалу, який має і притягаючі, і відштовхуючі частини, завжди є фазовий перехід першого роду. І для цього потенціалу критична точка найбільш просто записується, як обчислюється чисельно, як функція епсилон, тобто критична температура залежить лише від величини епсилон, а критична густина лише від величини сігма. І отакі вони, отакі їх значення. Треба відмітити такий цікавий факт, що і у цих феноменологічних моделях, і це вже точна статистична модель, вона не розв'язується аналітично, але це вже точний результат статистичної фізики, отриманий чисельно. Точний в тому плані, що ми нічого тут не відкидаємо. І, як ви бачите, ні маса частинки, ні параметр вираження, тобто число внутрішніх станів цієї частинки, він не входить у величини, які характеризують критичну точку. Тобто і фазовий перехід, і критична точка не залежать ні від маси частинки, ні від параметра вираження.
Це просте спостереження порушується, якщо ви ведете, якщо ви будете розглядати квантову статистику. У своїх доповідях про критичні точки в базегазі я розповідав, що як тільки ви вводите квантову статистику, то критична точка залишається, але вона вже стає функцією не тільки цих параметрів взаємодії, які характеризують потенціал, але й залежить від маси частинки і від параметра вираження. Це тому, наприклад, це очевидно, у базегазі ми маємо не тільки фазовий перехід, а ще й бозе-ейнштейнівську конденсацію, яка є на уровні ідеального газу, і вона залежить, і ці параметри бозе-ейнштейнівської конденсації, лінія бозе-ейнштейнівської конденсації залежить і від параметру вираження, і від маси. І тому комбінація цих двох ефектів приводить більш складні картини. Але у цілому розгляді нашому цього немає. Тобто ми розглядаємо саму просту ситуацію. Маса частинки відсутня. Це можна доказати і більш строго. І в статистичній фізиці ви пам'ятаєте цю енергію. Вона кінетична енергія. І інтеграл по цій кінетичній енергії може бути виконаний аналітично дуже легко, і він ніяк не переплутується з взаємодією, якщо ви не розглядаєте якоїсь екзотичної взаємодії, яка залежить від імпульсів частинок. Якщо взаємодія залежить лише від координат частинок, як це є в нашому прикладі, то розподіл Максвелла, або його називають Максвелла-Больцмана, він факторизується, і при обчисленні любих спостережуваних він скорочується. Тобто нема ніякої різниці, яка маса частинки. Відповідь буде та ж сама. Йдемо далі. Як виглядає фазова діаграма для потенціалу Ленарда Джонса? Це результати, які були отримані великою кількістю дослідників, які обчислювали цю систему з дуже великою точністю і вони кажуть, що є газ, є рідина, є критична температура, ось вона так залежить від епсилон, є критична густина, вона так залежить від цього сігма. І якщо ми перейдемо знову до змінних, до приведених змінних, Т поділене на ТЦ, Н поділене на ТЦ, на НЦ, то ця критична точка попадає у точку 1,1, густина 1 – це критична густина. Температура 1 – це критична температура. Якщо ми розглядаємо отакі температури, то це ми знаходимося в однофазній системі, температура вище критичної, і ми вивчали раніше такі флуктуації, я декілька слів про це скажу. У цій роботі наш головний інтерес – це вивчення флуктуацій і деяких інших властивостей у змішаній фазі. Тобто ми рухаємося по густині при фіксованій температурі, яка дорівнює 0,76 від критичної температури. І у деяких точках, одна, друга, третя, четверта, ми зупиняємось і щось обчислюємо, і будемо вам показувати. Всі наші точки будуть попадати і у метастабільну фазу, яку ми будемо називати фазу, це частина змішаної фази на фазовій діаграмі, які називають нуклеації. Чому? Ми побачимо. Це частина змішаної фази, яка називається спінодаль декомпозишн або спінодальна частина змішаної фази. У неї дещо інші властивості, а це частина змішаної фази, яка називається кавітацією. Ну, у мене будуть малюнки, на яких
я буду ілюструвати графічно, що ми під цим розуміємо. Марк Ісакович, під розрахунками ви маєте на увазі саме молекулярно-динамічні розрахунки? Так, да. Перш за все молекулярно-динамічні розрахунки, але при дуже великих значеннях чисел частинок, при дуже великій часу обчислення і таке-таке інше. У нас будуть більш скромні цілі. У нас не буде і немає великих таких комп'ютерів. Ми більше, можливо, увесь масив даних, який ми будемо показувати, які ми обчислили і будемо показувати, стосується системи з 400 частинок. Чому 400? Тому що це вже не так мало, це по-перше. А по-друге, якщо ми стикаємо, якщо два ядра, важких два ядра, проходить їх зіткнення при не дуже великій енергії, то, як вже я казав, така система не породжує ніяких нових частинок, але породжує збуджену ядерну матерію. Так що наша молекулярна динаміка у деякому сенсі може розглядатися як опис цієї ядерної матерії, яка формується в зіткненні двох важких ядер. Таке саме кількість нуклонів і таке інше. Єдине, що ми нехтуємо фермі-статистикою. І для низьких температур це вже груба помилка. Тому низьких температур у нас тут немає. Сама низька температура – це 0,6 на цій картинці. Це 0,6 від критичної. А взагалі ми вивчаємо 0,76 від критичної. Тобто фермі ефекти тут є, але вони не принципові, на наш погляд, і ми їми знехтували. А якщо вас не цікавить ядерна фізика, то ви можете забути зовсім про ці нуклони і розглядати це як модель рідини і газу в молекулярній фізиці. Єдине, що в молекулярній фізиці розглядаються системи з мільярдів частинок, з мільйонів частинок. Ну, такої можливості в молекулярній динаміці немає. Там тисячі максимум, десятки тисяч. У нас ще більш скромна ситуація. Ми розглядаємо кілька сотень частинок. Ми будемо концентрувати увагу на флуктуаціях. Що таке флуктуація? В статистичній фізиці, якщо ви розглядаєте... Марк Ісакович, вибачте, технічне питання. Ви використовуєте періодичні граничні умови? Я все це скажу. Так, да, ми використовуємо періодичні граничні умови. Це слушно. Я це скажу на наступному слайді. Це ще більш якби загальне питання таке. Ми концентруємось на вивченні флуктуації. Які можуть бути флуктуації в системі, яка знаходиться в ящику з періодичними граничними умовами або з якимись іншими, і які частинки не народжуються, не зникають. Їх як було 400 з самого початку, так і буде 400 увесь час. Ну, це те ж саме питання може бути поставлено в реальній фізичній системі. Якщо ви знаходитесь в кімнаті, у якої двері та окна наглухо закриті, то кількість молекул газу, який є в цій кімнаті, фіксована. Але ви кажете, ні, я буду розглядати флуктуації. Що ви розумієте під цим? Ви кажете, я у цій кімнаті візьму деяку камірку, деякий підоб'єм, який буде набагато-набагато менший розміру цієї кімнати, наприклад, декілька кубічних сантиметрів. У ці декілька кубічних сантиметрів буде при кожному вимірюванні попадати деяка кількість частинок. Якщо у вас є прибор, який може виміряти кількість частинок, більш нічого, який попадає у цю камірку, то виявиться, що ця величина є величиною, яка від вимірювання до вимірювання приймає різні значення. Тобто вона має деякі розподіли ймовірності, і ви можете виміряти цей розподіл ймовірностей, це ми й будемо робити, і знаючи цей розподіл,
знайти чисель, середнє значення частинок, яке попадає у ці підобі. Як правило, це є просто густина, помножена на величину цього об'єму, а також відхилення від цієї середньої величини, ширину цього розподілу, або не тільки ширину, а ще й більш високі моменти цього розподілу. Якими властивостями повинна, які властивості повинна мати ця комірка, цей підоб'єм? Він має бути нам значно менше, ніж об'єм цієї кімнати, в якій ви знаходитесь. Для чого? Для того, щоб закон збереження частинок у цій кімнаті не впливав на флуктуації частинок у вашому підоб'ємі. Це є перехід від канонічного ансамблю, великий канонічний ансамбль, який, ну, у деяких підручниках дуже добре описується. І у вас виникають флуктуації числа частинок, яких не було у всій системі. У фізиці високих енергій, у цій нашій проблемі, є додаткова складність. Якщо ви візьмете цю комірку дуже маленькою, то там буде дуже мало частинок. Якщо ви її візьмете великою, то закон збереження буде впливати і дуже сильно впливати на флуктуації у цій системі. Тому тут ще питання про величину комірки. У вас потенціал Лінарда Джонса, він все ж таки далекодіючий. І в якийсь момент у вас розмір комірки, він буде пов'язаний з тобто от десь. Ну, дивіться. Дивіться, ви не можете брати як завгодно малу комірку. Я це маю на увазі. Як завгодно малу точно не можемо, тому що там не буде частина. Нам потрібно, щоб у цій комірці було доволі багата частина. Ну, як ми побачимо, декілька десятків частинок буде в нашій комірці. Тобто величина цієї комірки буде значно більше, ніж розмір частинки. Оцю величину, один чи два, можна називати розміром цієї частинки, одиницю цю. І розмір нашої системи, де ми вимірюємо флуктуації, повинно бути значно більше. Це правильно. Тут показано, що якщо ви ліву половину цієї системи будете за допомогою деякого прибору детектувати ці частинки і підраховувати, то при кожному вимірюванні ви будете отримувати різні числа, і ці числа будуть давати вам розподіл чисел частинок і описувати флуктуації. Ще кілька слів. Якщо ви в комнаті захочете це зробити, то це буде дуже складно, але відповідь буде відома заздалегідь. І вона описана у всіх підручниках. У підсистемі, якщо ви зможете нехтувати точним законом збереження у цій кімнаті, а це може бути, якщо ваша система, в якій ви проводите вимірювання, значно менше, ніж розміри кімнати, то ви будете отримувати у газі, у вашому газі, розподіл Пуассона. Це фундаментальний результат, що розподіл Пуассона для ідеального газу. А ваш газ не ідеальний, але відхилення від ідеальних газів для газу у кімнаті чи нормальних так званих умовах такі малі, що у більшості підручниках зовсім не розглядаються. Тобто у нормальному газі, який близький, може не співпадати, але не дуже відрізняється від ідеального газу, є розподіл Пуассона для флуктуацій. Але якщо ви будете змінювати умови для термодинамічної системи у цій кімнаті і будете наближатись до фазового переходу, коли цей
ваш газ буде трансформуватись у рідину, то флуктуації будуть змінюватись. І це ми будемо вивчати. Тобто, це розподіл Пуасона, це такий базовий розподіл, який має місце тоді, коли нічого цікавого немає, коли система близька до ідеального газу. Ми введемо параметр альфа, який між нулем і одиницею, це параметр, який характеризує, яка доля усього об'єму буде розглядатись для вимірювання числа частинок. Я ще хочу акцентувати увагу, що у фізиці ядерній високих енергій, в експериментах по зіткненню частинок, де ми хочемо застосувати ці моделі, там завжди виникає проблема вимірювання. І у вас немає таких приборів, які могли вимірювати тиск, температуру або багато-багато інших речей. Треба їх замінювати чим-то. Але якщо ви візьмете якусь камірку фазового простору і налаштуєте ваші детектори так, щоб підраховувати кількість частинок у цій камірці, то це іноді можливо або часто можливо. І експериментально за останні 10-15 років отримав великий-великий розвиток саме цей напрямок в експериментальних дослідженнях. Ще 20-30 років тому це було неможливо для ядерних зіткнень. Ви повинні були детектувати одночасно у даному одному зіткненні 100 або більше частинок, і ваші детектори не могли цього зробити і ідентифікувати ці частинки. Але зараз це можливо, і це робиться, і флуктуації пошук критичної точки, як максима, як точка, в якій флуктуації мають максимальне або дуже велике значення, вона зараз працює. І так, ми переходимо до результатів, які ми отримали. Технічно наша камірка була не з лівої сторони, а в центральній частині системи. Ми перевірили, що це більш-менш те ж саме. Деякі відхилення є, але треба було щось фіксувати, і ми фіксували систему, нашу камірку у центральній частині нашого великого ящика. Що це за ящик? У цьому ящику було 400 частинок завжди. Була густина, яка вимірювалась як це відношення, і ми змінювали густину, змінюючи об'єм цього ящика. Були періодичні гранічні умови. Була підсистема у центрі цього ящика, яка мала об'єм альфа В0, і практично в усіх наших обчисленнях альфа було фіксовано як 0,2. Тобто ми детектували тільки 20% усіх частинок. Якщо усіх частинок 400, то 20% буде 80. Тобто у середньому у нашу підсистему у кожному вимірюванні попадало 80 частинок. Цей параметр альфа дорівнює 0,2. А то не забагато? Ну, альфа 0,2. Якось ви казали, що... Дуже-дуже-дуже слушне питання. Наступний слайд, я на нього відповім. Якщо ми почнемо зменшувати альфа, це питання дуже правильне в тому сенсі, що альфа 0,2 не відповідає переходу до великого канонічного ансамблю. Великий канонічний ансамбль – це альфа много-много менше, ніж одиниця. 10 мінус 5 чи щось таке. Тоді у нас виникають формули великого канонічного ансамблю. Але в нашій ситуації ми не можемо цього зробити. Якщо альфа візьмемо, скажімо, 0,1, то буде вже не 80 частинок, а 40. Якщо ми візьмемо 0,05, буде 2 і так далі. Якщо число частинок почне зменшуватись, то усі ефекти, які пов'язані з фазовими перетвореннями, з критичною точкою, вони зникають. Це дуже, дуже, як це сказати, загальний результат. Якщо ваша камірка дуже мала, то ви завжди для усіх фізичних ситуацій будете мати у цій камірці розподіл Пуассона. І це ми перевіряли у всіх цих моделях.
Звичайно, ми робили обчислення при усіх альфа. І у нашій попередній роботі було дуже детальне, яка стосувалась температур вище критичної, коли не було цієї змішаної фази. Вона стосувалась залежності наших флуктуацій, які ми наблюдаємо від цього альфа. Відповідь була така: якщо альфа мала, усе порушується, якщо альфа дуже близька до одиниці, знову все порушується. І альфа повинна бути не дуже малим і не дуже великим, тобто більш за нуля і менше за одиниці. Звичайно, можна вивчати, як це буде залежати від альфа, і це дуже спеціальний питання. Дивіться, у реальній фізиці ядро ядерних зіткнень. Детектор не детектує усі частинки, якщо він хоче виміряти флуктуації. Він детектує всі частинки, тільки ті частинки, які попадають у певний розмір фазового простору. І типовий детектор, який зараз є на прискорювачах в ЦЕРНі або в Брухевені, він детектує приблизно 20% цих частин. Тобто ця величина, ну, теж у деякому сенсі наближена до експериментального значення. Але питання, як ваші відповіді будуть залежати від цього альфа, дуже важливе. Ми це вивчали. У цій роботі я не буду дуже багато про це розповідати. Але це важливо і для теоретичного дослідження, і для спостережень експериментальних. Тому що з розвитком експериментальної техніки цей параметр можна збільшувати. Але якщо ви збільшуєте цей параметр, то вплив точних законів збереження зростає. І ви повинні його врахувати. Це буде показано на наступному слайді. А поки що я кажу, що тут показано. Тут показані розподіли ймовірності детектувати N частинок у цій комірці 20% усього об'єму від події до події. Було зроблено, реально молекулярна динаміка вивчає не статистичні мікроскопічні стани чи події, вона вивчає залежність від часу. Це теж дуже цікаво, тому що спочатку люди розуміли, що їм треба знаходити середнє по часу. Якась система, газ чи рідина, її величини складаються з багатьох-багатьох частинок, вони можуть відрізнятись при одному чи іншому вимірюванні, але середнє по часу повинно не змінюватись. Це є той факт, що система знаходиться у статистичній рівновазі. Але Гіббс у кінці 19 століття сказав, що замість того, щоб вивчати часові середні, давайте вивчати середні по мікроскопічним станам тієї ж самої системи. Ну і була сформована така ергодична гіпотеза, що середнє по часу і середнє по мікроскопічним станам, якщо ви правильно це робите, у стані статистичної рівноваги повинні давати одні і ті ж результати. Тобто про залежність від часу всі забули і займаються статистичною фізикою. Але, на жаль, в статистичній фізиці ми не змогли навіть для такої простої системи отримати якісь результати, і тому ми повернулися знову до залежності від часу. Тобто всі ці величини обчислені як середні по часу. Ми чекаємо, поки система досягне рівноваги, а потім проводимо вимірювання в один момент часу, в інший, третій, четвертий і так далі. Число вимірювань, часових вимірювань, треба дуже велике.
воно складається з мільйонів. Але на, навіть на невеликому комп'ютері це можливо все зробити. Які буде розподіли? Якщо густина мала, одиниця – це критична густина. А якщо густина мала, ми знаходимося десь на границі газової фази і фази змішаної. То система має розподіл, який має один максимум, середнє значення і максимум співпадають – 80, і має деяку ширину, яка характеризує флуктуації. Якщо зростає густина, то ширина або флуктуації зростають. Ну, оскільки це нормовані варіації, то якщо ширина зростає, то максимум стає нижче, тому що оця площадь повинна бути рівна одиниці. Якщо ми рухаємося далі, то виникає зовсім інші розподіли. Розподіл, який має найбільш флуктуації, це оцей. Навіть не одиниця, а 0,62, як буде видно з наступних слайдів. Це вже несиметричний розподіл, такий, як був у газі. Це вже розподіл, який має більш складні характеристики. Рухаємось ще далі. Розподіл стає з двома максимумами. Це деякий прояв двофазної системи. З деякою натяжкою можете сказати, що це газовий максимум, а це максимум від рідини. Якщо ви рухаєтесь ще далі, то направо тепер від критичної точки ваша густина зростає, а флуктуації зменшуються. Тобто ширина цього розподілу зменшується, висота максимуму збільшується, і при самій великій густині ви маєте дуже-дуже вузький максимум на середньому значенні, який каже вам, що флуктуації дуже-дуже малі. Тобто, якщо повернутися сюди, то отут у газовій фазі флуктуації посона, ми це побачимо зараз. У цій стадії вони починають зростати, але візуально схожі на гаусовський розподіл з одним максимумом і симетрично наліво і направо. Отут до одиниці зростає ширина цих флуктуацій, величина цих флуктуацій, порушується вже проста форма цього розподілу, це вже не є один максимум, який є в середньому значенні, тобто максимальне і середнє значення вже не співпадають. Якщо ви рухаєтесь далі, то знову система переходить, флуктуації переходять у розподіл з одним максимумом, і ширина цього розподілу починає зменшуватись і стає дуже малою отут. Якщо ви Сакович, а чому максимум залишається на 80? Це дуже, дуже гарне питання, тому що це середнє значення числа частина. І ну, але густина ж то збільшується. Ні, густина збільшується, а де кількість частинок 400. Ви тоді альфа маєте зменшувати? Ні, альфа ми не трогаємо. Ми змінюємо густину, змінюючи повний об'єм системи. І тому у нас завжди 400 частинок. Угу. І завжди середнє у цьому об'ємі 0,2 буде 80. Це не, ну, для цього розподілу... Я зрозумів. Тобто у вас альфа, вона змінюється разом з... Ні, альфа фіксована. Альфа фіксована. Але об'єм... Ну, я маю на увазі, що таке альфа? Альфа – це об'єм. Доля об'єму. Вона завжди фіксована. Але, завжди по суті, фіксована. Об'єм змінюється. Тобто, оцей V0 змінюється. Повний об'єм ящика змінюється. Правильно. І V змінюється. І V... І В також змінюється. За рахунок цього змінюється В. Все, зрозуміло тоді. Але 80 залишається, тому що це є 20% від 400. Ну, це очевидно для розподілу з одним максимумом. Ви бачите, що він десь на рівні 80.
Отут для розподілу з двома максимум це вже не очевидно, але якщо ви обраховуєтесь цим розподілом, ви отримуєте, що тут теж. Тут теж буде близько 80. Тепер дуже важливе питання. Ми не розглядаємо дуже малі альфа. Ми не можемо їх розглядати ні в цій задачі, ні в фізиці високих енергій, де ми хочемо їх застосовувати. Тому ми повинні сказати, що наші флуктуації, оці омега Н, а я не сказав, як ми будемо характеризувати. Оце розподіл, і він може характеризуватися своїми моментами. Перший момент цього розподілу – це середнє значення, другий момент – це варіація. І от варіація – це n квадрат середнє мінус n середнє в квадраті. Оцей чисельник називається варіація розподілу. А якщо ви поділите на середнє значення, то це нормована варіація. Ну, англійською мовою це називають scaled variance, скалірована scaled variance, яка застосовується в фізиці флуктуації високих енергій. Ну, яку ми тут застосовуємо. Ця оміга дорівнює одиниці, це вже багато разів казалось, якщо розподіл Pn є пуасонівський розподіл. Ви обчислюєте легко і середнє від квадрата. І омега дорівнює одиниці. Тобто у нормальному газі омега одиниця. Якщо вона більше одиниці, це вже сигнал великих флуктуацій. А що, якщо вона менше одиниці, це сигнал малих флуктуацій, які повинні визиватись тими чи іншими обставинами. Ми бачимо, що у змішаній фазі флуктуації будуть дуже великі. Ця омега буде значно більше одиниці. А у газі вона буде близька до одиниці, а у рідині вона буде значно менше одиниці. Тобто у рідині флуктуації числа частинок дуже малі, у газі вони нормальні, а у частині фазової діаграми, яка відповідає змішаній фазі, вони будуть дуже великі. Але перш ніж показати ці оміга, ми кажемо, ми хочемо врахувати, як впливає точний закон збереження на величину цих флуктуацій. Якщо повернемось сюди, якщо ми будемо прямувати оцю систему до нескінченності, об'єм цієї системи і число частинок до нескінченності, але детектуємо частинки не нескінченно малій підсистемі, як це диктує фізика великого канонічного ансамблю. А детектуємо в скінченні, наприклад, у 20% цього об'єму цієї системи. Тоді навіть у термодинамічній границі ми не можемо позбутися впливу точного закону збереження. Тобто, якщо ви вимірюєте у кімнаті флуктуації чисел частинок у 20% об'єму цієї кімнати, а у кімнаті частинки точно зберігаються, їх не стає не більше, не менше, то ці флуктуації будуть менше, ніж пуасонівські флуктуації. Тобто вплив точного закону збереження на оці флуктуації буде, його треба врахувати. Це дуже важливий результат, і він був представлений у цих двох роботах. Відповідь дуже проста. Якщо ваша система і підсистема дуже великі, але підсистема складає кінечну, скінченну частину альфа усього об'єму, то ті флуктуації, які ви виміряли, будуть дещо менше, ніж флуктуації, які б вони мали, якщо б цього точного закону збереження не було, якщо ви були б у великому канонічному ансамблі. Відповідь така, вам потрібно розділити на цей фактор – одиниця мінус альфа. Він завжди менше одиниці, тобто флуктуації без точних законів збереження у всій кімнаті будуть завжди більші, ніж ті, які вимірювали, які вимірені у кімнаті, в якій
ваша підсистема має 20 чи 30 чи скільки-то процентів всього об'єму. Дуже елегантна відповідь. Дуже елегантна, я згоден. Вона опублікована, оцей результат опублікований в двох роботах. Це одна робота – загальний результат. Тобто із загальних формул статистичної фізики ми показали, що можна позбутися при деяких умовах, якщо і система, і підсистема достатньо великі, але підсистема є скінченної величини об'єму усієї системи. Ну, що таке скінчене ти маєш на увазі? Оце альфа не є дуже малою. Не є дуже малою. Не є дуже мала. Якщо вона дуже мала, то вона не грає ніякої ролі, тому що це буде одиниця. Якщо ви, як виникає гренд-канонічний ансамбль? Ви цю альфу зменшуєте, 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 ця формула працює, але якщо альфа стає 10-5, то ви кажете, все, мені вже це точні закони спорядження не цікавлять, тому що вони дають таку поправку, яку я не можу вимірити. У нас вся альфа 0,2, тому оцей знаменник 0,8. Це не критично, але вже деякі зміна цих флуктуацій. У цій роботі, ще одній роботі, цей ж самий результат був отриманий чисельно в моделі Ван дер Вальса. Тобто там була здійснена оця камірка розміру альфа усьому об'єму. Були аналітичні формули для... Тут ми маємо формули, отримані з молекулярної динаміки для розподілів, а там в моделі Ван дер Вальса ми мали формули, які отримуються з формул Ван дер Вальса. У цій роботі цей ж самий результат був отриманий у більш загальній формі для любої статистичної системи. Але, як ми побачимо, тут виникнуть ще деякі питання у наступній частині. Ще кілька слів. У цих роботах і в наступних роботах, які ми тут робили, оцей важливий результат, як впливає скінченний розмір підсистеми і як впливає точні закони збереження усієї системи на флуктуації у цієї підсистеми, він розглядається не тільки для другого моменту. От наша ця scaled variance – це другий центральний момент, нормований на середню величину. У фізиці, у тій фізиці, яку люди дискутують у фізиці високих енергій, вони були відомі раніше, але для мене вони з'явилися тільки тоді, коли я познайомився з ними в фізиці високих енергій. Це величини третій центральний момент і така величина, яка є комбінацією четвертого моменту і другого моменту. Ми не будемо ці величини використовувати у цій роботі, але два слова я скажу. Ця величина важлива, вона описує асиметрію розподілу. Якщо вона не дорівнює нулю, то це значить, що розподіл несиметричний відносно максимуму. Ну, ми бачимо, що вже це зелена крива, вона вже явно несиметрична, а це теж несиметрична. І ця skewness буде відрізнятися від нуля. Куртозіс, він показує, як поблизу максимуму система розподілу частинок відрізняється від гауссовських. Тобто для гауссовських розподілів і це дорівнює нулю, і воно зникає. Але виявляється, що ці величини дуже чутливі до критичної точки. І є вже дуже-дуже багато робіт, і в тому числі наших дуже багато робіт, в яких ми вивчали оці вищі порядки флуктуацій поблизу критичної точки в якихось моделях. Наприклад, моделі Ван дер Вальса. Ми показували тут вже десятки разів цей skewness і куртозіс, як він поблизу критичної точки себе веде. І, що важливо для цієї сторінки, оця процедура може бути розповсюджена на оці величини. Там залежність від альфа стає чуть більш складною, там вже не буде такий простий множик, там буде вже
два таких множники в різних доданках, але вона обчислена, аналітична, і можна сказати, що якщо ваша система достатньо велика, то ви можете позбутися впливу точних законів збереження, використовуючи наші оці формули. Йдемо далі. Тепер ми хочемо показати деякі приклади оцієї амеби. Марк Ісакович, я перепрошую, скільки вам ще часу треба? Я бачу по слайдам, у вас тільки половина доповіді. Так, давайте, ну давайте так, я можу пришвидшитись, можу робити це не так швидко, як скажете. Ну, я, розумієте, я стараюсь розповідати. Ні, ви цікаво розповідаєте, і тут... Тому що в мене є вже деякий досвід. Вже десятки разів деякі такі прості фізичні, скажімо, результати, висновки обговорюються, але якщо це не розжувати десятки разів, то люди не зрозуміють. Нічого не зрозуміють. Я хочу на хвилинку змінити і розказати про доповідь Хорста Штокера, яка на нашому YouTube зайняла перше місце по розгляданню. Коли було празднування 70-річчя, я був тут, знаходився тут у Франкфурті і передав від Сергія Миколайовича диплом нашого почесного доктора Хорста Штокера і мав деякий час для коротенької доповіді на цій важливій зустрічі. Я сказав, що Хорст Штокер почав знайомство, більш детальне знайомство з співробітниками нашого інституту, коли він зробив доповідь про те, що, яка називається Magic, що зіткнення важких ядер і нейтронних зірок – це одне й те ж. І люди, там було, я не знаю, мабуть, 20 чи скільки-то слухачів, вони зрозуміли, що да, тут щось таке, дуже просте. Він розказував так просто. І здавалося, що все зрозуміло. Через деякий час я попросив його ще раз розказати на якомусь іншому. У нашому інституті фізики, теоретичної фізики. Він каже, я розкажу те ж саме. Він розказав те ж саме. І люди вже... як-то більш зацікавлено і більш предметно стали дивитися, що це таке. Коли була інаугурація почесних докторів, я знову йому сказав, я все це розказав на цій святкуванні його 70-річчя. Після деяких роздумів Хорст Штокер сказав, я зроблю ту ж саму доповідь. І він зробив третій раз ту ж саму доповідь, і вдруг, і виявилось дещо абсолютно несподівано. Після третього разу люди почали читати і почали розмірковувати, що він таке каже. Тобто, мій досвід такий, що для того, щоб люди почали цікавитись твоїми результатами, почали вникати, що це там робиться, треба 10 разів розказати і старатись розказати так, щоб не тобі було зрозуміло, а слухачам було зрозуміло. Тому ця молекулярна динаміка вже 3 чи 5 разів розповідалась на семінарах. І Олег Савчук, і Володимир Кузнєцов, вони розповідали ці результати не для змішаної фази, а для чистих фаз. Але вони розповідають так, що дуже складно. І на мою думку, на жаль, мало хто може зрозуміти, у чому тут річ. Я не знаю, чи зрозуміло я розказую, але я стараюсь розказати, як можна більш зрозуміліше. Ну, давайте так, як ви скажете, я можу десь усередині зупинитися і колись... Ну, Марк Ісакович, давайте тоді так зробимо. Ви до якоїсь логічної точки давайте дійдете.
Хорошо. Зупинитись, а потім наступного тижня в середу. Не вівторок, а в середу. У нас вівторок будуть збори відділення. То, якщо ви зможете, то ви в середу тоді продовжите і завершите. Добре. Так що, ну, давайте от зараз дивіться, на якому місці краще зупинитися. Добре. Ми показали ці розподіли, так? Зараз ми будемо за допомогою цих розподілів обчислювати оці ширини цих розподілів, можна так сказати. Бо другі центральні моменти цих розподілів, які коректуються оцим множником, щоб убрати вплив точних законів збереження. І перед тим, як ці величини показати, я хочу нагадати, як виглядають ці флуктуації у тих простих моделях, з яких я починав. Ну, наприклад, ця модель середнього поля, я її називаю. Ця модель, яка тиск є поліномом третьої степені. А і Б – позитивні константи, притягання, відштовхування. В аналітичному вигляді обчислюється це оміга, і воно має наступний вигляд. Ця формула справедлива для чистих фаз, коли ми маємо чи газову, чи рідину, але одну фазу. Що ми маємо? Ми маємо таку скобку мінус першій степені. Одиниця плюс два доданки. Якщо А і Б дорівнює нулю, то оміга равна дорівнює одиниці. Це є пуасонівський розподіл, в якому оміга – одиниця. Якщо Б не дорівнює нулю, воно АА – ноль, тобто ми розглядаємо тільки відштовхування, то ця величина зростає, а оскільки вона в мінус першій степені, то оміга зменшується. Тобто ефекти відштовхування завжди приводять до зменшення флуктуації. Якщо B маленьке чи дорівнює нулю, а А велике, то одиниця мінус А буде менше одиниці. І в мінус першій степені оміга зростає. Тобто ефекти відштовхування зменшують флуктуації порівняно з пуасонівськими флуктуаціями. Ефекти притягання збільшують флуктуації порівняно з пуасоном. Ван дер Вальс. Абсолютно те ж саме, деяке інший аналітичний розгляд. Я вже казав, що ефекти притягання і тут, і там однакові, то тільки інші константи, а маленьке, а велике. І ця залежність така сама, а роль ефектів відштовхування, вона якісна та ж сама, а на формулах виглядає дещо по-іншому. Але те ж саме. Якщо B маленьке, А маленьке – 0, то пуасонівський розподіл. Якщо B не 0, а равно 0, це зменшує флуктуації. А якщо і А вводимо, то воно збільшує. Що таке критична точка? Критична точка – це точка, це значення T і N, де оця скобка дорівнює нулю. Якщо ця скобка дорівнює нулю, то в мінус першій степені це буде нескінченність, і критична точка буде мати нескінченні флуктуації. Тобто критичну точку можна характеризувати у цих моделях як точку, де перша і друга похідна тиску по густині дорівнює нулю, або як точку, де флуктуації порівнюють нескінченності. І саме scale variance дорівнює нескінченності. В ідеальному газі, якщо А і Б дорівнює нулю, то це зводиться до таких простих виразів. Ну, ще одно. Якщо густина прямує до нуля у цих формулах, ну, ми бачимо з самої першої формули, що n квадрат намного менше n, n куб намного менше n квадрат. Якщо густина прямує до нуля, то ці доданки неважливі. Тобто ефекти відштовхування, притягання, вони стають важливими, коли густина не дуже велика. Тому
у цій кімнаті молекули і притягуються, і відштовхуються, але густина як така мала, що ці ефекти не грають ніякої ролі. Тобто у цій кімнаті, в нашій кімнаті або при нормальних умовах ці доданки дуже малі, порівняно з одиницею, і розподіл Пуасона. Що ми маємо в молекулярній динаміці? За допомогою оцих розподілів, після коректировки їх оцією множником, ми отримуємо оцю величину, нормовану варіацію з тільдочкою, в якій вже нема ефектів точних законів збереження. Вона одиниця, коли густина мала, потім зростає 20 разів, має найбільше значення навіть не при критичній густині, а при меншій, ніж критична, а потім починає зменшуватися у цій фазі. Як ми побачимо, оце зростання має місце в основному у фазі так званій нуклеації, метастабільній фазі. Коли ми досягаємо фазу спінодальної фази, так будемо її називати, то там ще має місце деяке зростання, має велике значення цієї величини, а потім вона починає зменшуватись і стає дуже малою, менше, ніж одиниця, менше, ніж значення для Пуасона, коли ми доходимо до великих густин і переходимо у рідину. Для прикладу, тут показано ті ж самі оміги, які обчислені з розподілів при температурі вище критичній. Якісна ситуація подібна. Тобто ми маємо близько одиниці, але дещо більше одиниці значення при малій густині. Потім зростає ця величина до якогось максимального значення, але це максимальне значення набагато менше, ніж це. Хоча по температурі ми набагато ближче до критичної температури, ніж ця. І знаходимося у критичній точці по густині. Флуктуації ще помірковані такі, не дуже великі. Потім вони, якщо ми рухаємося далі, це все проходить без рідини і без газу в однофазній області температур більше, ніж критичні. І який висновок? Для нас він був дуже-дуже несподіваний, тому що до тих пір, поки ми не почали розглядати ці обчислення в молекулярній динаміці у змішаній фазі, у нас були деякі теоретичні припущення, які викладались навіть в наших роботах, що саме велике значення, якщо в нас є повна рівновага, то саме велике значення флуктуації буде в критичній точці. Якщо ми наближаємося до критичної точки, воно буде прямувати до нескінченності. А у змішаній фазі воно не може бути нескінченним, воно буде скінченним. Воно обчислюється як комбінація флуктуації рідини і флуктуації газу, але і ті є скінченні і невеликі. В газі це одиниця, в рідині це навіть менше одиниці, і ці комбінації не можуть бути великими. Результат, який ми отримали, зовсім інший. Хоча ми не так близько до критичної точки, але завдяки змішаній фазі рідини і газу, ці флуктуації набагато-набагато більші, ніж у чистій фазі при температурах вище критичних. Для того я покажу ще два слайди і на цьому зупинюся. Для того, щоб розібратися, що ж тут відбувається, ми намалювали в нашій роботі отаку картинку. Ця картинка іграшкова, вона не є наслідком обчислень молекулярної динаміці, але вона відтворює якісно ситуацію, яку ми отримали з аналізу молекулярної динаміки.
Оце наш ящик великий. Оце наш під'ящик. У цьому великому ящику завжди 400 частиць, 400 частинок. У цьому під'ящику у середньому 80, але від вимірювання до вимірювання воно змінюється. І оці зміни числа частинок у цьому під'ящику і є флуктуації, і їх ми і вивчаємо. Коли ми знаходимося отут у газі, або підходимо до цієї газової бінодалі, то це газова фаза. І в газовій фазі ми маємо однорідний розподіл частинок, які знаходяться далеко одна від іншої. І у нас ефекти взаємодії не є дуже великими, тому флуктуації дуже близькі до ідеального газу, і вони дають омега дорівнює або близької до одиниці. Коли ми рухаємося далі, густина частинок зростає. Ну, це не зовсім відповідає нашим реальним обчисленням. Вона зростає у нас завдяки тому, що ми змінюємо об'єм цього ящика. Але на цих картинках об'єм показаний як один і той самий, і ми змінюємо кількість частинок тут. Що відбувається? Частинки знаходяться ближче одна від одної, і ефекти притягання і відштовхування зростають. Це призводить до збільшення флуктуацій. Тобто на цій стадії ефекти притягання грають більшу роль, ніж ефекти відштовхування, і це призводить до того, що флуктуації стають більші, ніж у пуасонівському розподілу, більше, ніж одиниці. Ще один момент. У цій області, яка називається нуклеації, виявляється, що починають формуватися такі маленькі-маленькі капельки рідини, які у наступному зільються в одну велику краплю, яку ми будемо називати рідиною. Наразі це ще такі крапельки. Система все ще є однорідною. Якщо ми розглядаємо цей об'єм, то ці крапельки, в яких може бути 2, 3, 4, 5 або більше частинок, вони більш-менш однорідним чином розповсюджені на усю систему. І завдяки цим крапелькам флуктуації зростають, як ми це побачимо далі. Ну, інтуїтивно це ясно. У цій крапельки багато частинок. Якщо ця крапелька, в якій густина частинок дуже велика, вона не є середньою, вона намного більш, ніж середня. Якщо ця крапелька випадковим чином попала в наш підоб'єм, то вона дала велику кількість частинок. Якщо при іншому вимірюванні у цей підоб'єм не попала цієї крапельки, то число частинок зменшилось. Тобто наявність отаких крапельок призводить до значного зростання флуктуації числа частинок. І тому вже у наступному моєї доповіді я буду старатися розглянути деяку дуже просту модель невзаємодіючих крапельок, яка може пояснити зростання цих флуктуацій за рахунок зростання розміру, зростання числа частинок середнього цих крапельках. Оця от область нуклеації. Да, з точки зору ядерної фізики, оці крапельки це є просто атомні ядра. Оці частинки це нуклони, протони чи нейтрони, а ці крапельки це атомні ядра. Тобто, якщо ви стискаєте ядерну матерію при температурі нижче критичної, то починають більше і більш формуватись атомні ядра. Спочатку малі атомні ядра, а потім може бути і великі атомні ядра. Оця штука, де формуються ці крапельки, вона називається метастабільною. Дуже, дуже несподівано. Чому це вона нестабільна? Метастабільна? Тому, що згідно з сьогоднішніми уявленнями, якщо б ми ждали багато-багато років,
то найбільш вирогідний стан у цієї системи був би в об'єднанні усіх цих крапелек в одну велику. Але поки середній розмір цієї крапельки не є значним, а він залежить від повної густини, поки ми знаходимося в цій синій області, цей процес дуже-дуже-дуже повільний. Якщо ви вивчаєте процеси на значно коротшому проміжку часу, то ви повинні розглядати цю фазу як як метастабільну і обраховувати всі характеристики системи за допомогою уявлень про отаку суміш, однорідну суміш частинок і крапелек. Спінодаль декомпозишн – це ситуація, коли крапелькам вигідно і за дуже малий час об'єднатись в одну велику крапельку. Оце ми будемо називати liquid blob або рідина. Оця рідина і оця рідина має велику густину, а рядом з цією великою густиною оцієї великої краплі рідини. Це краплі, а це вже рідина. Густина цього газу дуже мала. Тобто, коли у кастрюлі кипить вода, то вода має велику густину. Ну і тому вона на дні кастрюлі завдяки гравітаційній силі вона притягається до землі. А водяний пар, який знаходиться в рівновазі з цією рідиною, він може в десятки, а то й сотні разів мати меншу густину. Це є якесь фантастичне явище, коли при густині, яка дуже-дуже мала, і вона, система майже не відрізняється від ідеального газу, починають формуватися процеси фазового переходу. Тобто рівняння стану ще дуже-дуже близько до ідеального газу, а вже деякі фізичні явища кажуть нам, що починається фазовий перехід. І він починається з того, що образуються такі крапельки. І образується така метастабільна фаза. Потім ці крапельки, якщо густина зростає далі, моментально об'єднуються в одну велику частину, яка називається рідиною. Але ми не маємо тут гравітації, яка заставила би цю рідину бути на дні цієї кастрюлі. Ця рідина плаває як вона хоче по усьому об'єму. І тому іноді частина цієї краплі або повна ця крапля попадає в той об'єм, який ми спостерігаємо, а іноді вона не попадає. Це залежить від того, який розмір нашої камірки, який розмір оцієї краплі і з якою ймовірністю, це вже геометрична задача, якщо її положення у цьому великому ящику зовсім случайне, то це вже геометрична задача, як вона може попадати або не попадати сюди. Оця сіра зона спінодальної області – це, з нашої точки зору, і у деякому сенсі наші обчислення молекулярної динаміки не протирічать, а мабуть навіть підтверджують цю картину, що це якась єдина рідина і газ. Газ, у усій цій області газ має отаку густину, дуже малу. Тобто, коли ми рухаємося сюди, оцей газ одночастинковий, він має одну і ту ж густину, маленьку. А зростання густини проходить спочатку за рахунок того, що виникають нові кластери,
крапельки, густина яких набагато більше. Коли ми попадаємо сюди, у нас виникає одна велика крапля, і подальше зростання густини має місце за рахунок збільшення об'єму цієї краплі. Тобто густина цієї краплі і густина цього газу вже не змінюється, а коли ми рухаємося сюди, то зростає об'єм цієї краплі. Все більше і більше частинок знаходиться у цій рідині і все менше і менше у цій газовій фазі. І на деякому етапі ми попадаємо в нову частину змішаної фази, яка теж є метастабільною, яка вже є деяким аналогом цієї нуклеації. Тут газ і капельки рідини, тут рідина і пузирки газові. Флуктуації будуть малі, тому що у цей об'єм попадає більшою мірою і найчастіше попадає рідина, яка займає майже весь об'єм, і у рідині флуктуації малі. І останній слайд, який я сьогодні буду показувати, це такий. Оцю спінодаль декомпозишн я показую ще раз більш наглядно. Тобто, що виявилось, ну, для мене, наприклад, найбільшою несподіванкою і найбільшим відкриттям цієї роботи? Що у тих умовах вимірювання флуктуацій, про які я багато розповідав сьогодні і деякий час назад, з'ясовується, що при цих умовах флуктуації у змішаній фазі є дуже-дуже великими навіть тоді, коли ми знаходимося дуже далеко від критичної точки. Завдяки чому? Завдяки тому, що спосіб вимірювання цих флуктуацій є дуже фіксованим. А ми задаємо деякий об'єм, в якому ми хочемо фіксувати кількість числа частинок. І вимірюємо від події до події один момент часу, другий, третій, четвертий, вимірюємо, скільки частинок туди попало. Реально в нашій системі має місце наступне. Є деякий газ з малою густиною і рідина, яка займає якусь скінченну частинку. Це не є дуже мала, вона скінченна. Ну, на цьому малюнку показано, що рідина має об'єм, який вже більше 20%. Ви бачите, тут він покриває увесь цей кубік і навіть більше. Тобто рідина має там 25% усього об'єму у цій змішаній фазі. Для цього малюнку. І що може бути? Може бути наступне. В одному вимірюванні ця рідина, цей ліквід блоб, він блукає по всьому об'єму. І в один момент часу він може бути повністю покривати оцю нашу комірку, де ми вимірюємо флуктуації. А в інший момент часу він може бути зовсім в іншому місці, і тут буде газ. Тобто у цій комірці, якій ми вимірюємо флуктуації, є події, дуже ймовірні події, це не є неймовірне щось, це дуже ймовірно, і з геометричної точки зору ми можемо це обчислити, і ми будемо далі це робити. Дуже ймовірно, це не є якісь нескінченно малі ймовірності, що оцей об'єм повністю заповнений рідиною або повністю заповнений газом. А ця рідина і газ можуть мати густини у 100 разів, які у десятки або більше разів відрізняються одна від одної. Тому
число частинок буде в десятки, в сотні раз тут більше, ніж отут. Ну, а це і є флуктуації. Тобто, природа великих флуктуацій у змішаній фазі, у тих проблемах, які я описував, дуже проста. Ми повинні якось вимірювати ці флуктуації. І при вимірюванні ми повинні мати деяку частину простору, в якому ми проводимо це вимірювання. І, у цю частину простору у змішаній фазі час від часу можуть попадати розряджений газ або дуже щільна рідина. І це призводить до дуже великих флуктуацій. У роботах, які ми робили теоретичні декілька років тому, ми розглядали ці флуктуації без усіх цих спеціальних міркувань. Ми розглядали усю систему у гренд-канонічному, у великому канонічному ансамблі. Тобто ми завжди користувалися тим, що ми обчислювали флуктуації у всьому цьому ящику. Але у цьому ящику нема флуктуацій. Тому у цьому ящику робилась така дірочка, згідно з положеннями підручників статистичної фізики, ми мали деякий термостат, який міг обмінюватися з нашою системою частинками. І тому число частинок у всій цій системі ставало змінним. Але ми розглядали усю цю систему. Тому при кожному вимірюванні і рідина, і газ були нашими спостережуваними величинами. І флуктуації від вимірювання до вимірювання було малі. Ну, представте собі, якщо ви вимірюєте всю систему, то ви завжди маєте там і рідину, і газ, і флуктуації виникають тільки за рахунок обміну числа частинками між цією системою з термостатом. Якщо ж ви вмірюєте у флуктуації у частині системи, яка по розмірам співрозмірна або близька до розміру вашої рідини, фази рідини або фази газу, це не має значення, то ситуація вже міняється. Вашу підсистему вимірювання може попадати або газ, або рідина. Якщо у всій системі, то там завжди і те, і флуктуації малі. А якщо у цій підсистемі, а у вас немає іншого виходу, як міряти флуктуації у підсистемі, то там флуктуації будуть великі. Я не знаю, чи це є відкриття для науки, але для мене це було відкриття. Мабуть, люди, які цим займаються професійно, у рідинах, у газах, вони всі явища давно знають. Але ну, для мене це було дуже несподівано, і я постарався ці емоції передати вам. Що коли ви вивчаєте якийсь фізичний процес, то одне діло, коли ви використовуєте якісь формули з підручника, як ми це робили деякий час, і ми казали, що в рамках гренд-канонічного ансамблю великих флуктуацій у змішаній фазі ми не очікуємо. А коли ми почали вивчати ці флуктуації більш предметно, виявилося, що треба сформулювати спосіб, як вимірювати ці флуктуації. І коли ви це зробите, у вас немає іншого виходу, як стикнутися з цією проблемою. І ця проблема каже, це вже очевидний результат. І коли цей рисунок ми зробили, то для мене стало зрозуміло, чому у змішаній фазі такі великі флуктуації. Все. Дуже дякую. Добре. Дякуємо вам, Ісакович. Якщо я буду продовжувати, якщо ви мені надасте можливість продовжувати, я розкажу дві простих моделі, які стараються описати оцю і оцю фази. Добре. Оця модель цієї фази складається з частинок і кластерів частинок, k-частичних кластерів частинок, і ці кластери, ці частинки не взаємодіють між собою. І така модель може стати в нагоді для опису флуктуації у цій фазі. Друга модель, така геометрична модель, ми маємо
рідину з високою густиною, отакою, і ми маємо газ з малою густиною, отакою. Рідина має такий-то об'єм, газ має інший об'єм. Ці об'єми рідини і газу залежать від того, яку густину ви вибираєте. По мірі того, як ви... Це працює тільки у цій сірій області. Коли ви рухаєтесь сюди, то зростає об'єм цієї краплі, великої-великої краплі рідини. І ця геометрична модель дає деякі результати для флуктуації у цій картині. І ми побачимо, що ці флуктуації великі, і вони ростуть, оця scaled variance. У нормальних фізичних системах ця scaled variance прямує до якоїсь скінченної величини у чистих фазах. Яку б точку чистої фази ви не брали, там можуть флуктуації бути малі, можуть бути великі, але вони завжди мають термодинамічну границю скінченну. Оця величина для розподілу Пуассона не має значення. У вас 400 частинок чи 40 тисяч частинок. Ця величина одиниця. Для інших частинок, для взаємодіючих частинок, вона може бути не одиниця, а більше чи менше одиниці, але вона завжди має скінченну термодинамічну границю, але не у цій системі. Не у цій. Виявилось, що у цій системі флуктуації зростають з розмірами цієї системи. Тобто вони не мають ніякої термодинамічної границі. Оця scaled variance прямує до нескінченності у любій точці оцієї спінодальної фази. Ну, якщо ви маєте... Наступного разу ви нам це все детально розкажете. Я бачу, ви просто переходите поступово до тих моделей. Але давайте ми не будемо це змішувати, розкажете ще раз. Зараз, я думаю, виникли питання, мабуть, у наших слухачів, у наших колег. Будь ласка, хто бажає задати запитання, давайте ми це зробимо. Ну, якісь запитання були у нас по ходу. Теж. Ні, в мене... Так, Богдан Іванович. Я, звичайно, хотів коментар, але давайте на наступний раз, там більше буде часу. А в мене питання, чого не фігурує ніде хімпотенціал у розмірі? Дивіться. Чому тут немає хімпотенціалу? Тому що наша задача чуть більш складна або чуть більш проста. Ми розглядаємо систему частинок у ящику, і число частинок у ящику фіксоване. Це закон збереження, вибачаю. Так. Канонічний ансамбль виникає, великий канонічний ансамбль буде виникати, і ми це розглянемо. Коли ми зробимо тут таку дірочку, і частинки зможуть вилітати або влітати у цю систему. Коли число частинок починає у цьому великому ящику флуктуюють, то це N вже не є термодинамічна зміна, вона вже є... Середнє значення є термодинамічної зміни, а незалежною термодинамічною зміною буде хімічний потенціал. Тобто це буква μ виникає тоді, коли ви вводите термостат. У цій задачі термостат для чисел частинок не вводиться. І його немає у реальному житті. У реальному житті, коли ви стикаєте два ядра і розглядаєте вашу систему, то число наклонів фіксовано. Воно не повне число наклонів. Але повне число наклонів ніхто не вимірює. Вимірює число наклонів у деякій частині фазового простору. От там воно флуктує, і там ці флуктуації залежать від статистичних властивостей цієї системи. Тобто ми розглядаємо молекули у кімнаті, в якій число частинок не флуктує, воно фіксоване, тому нам хімічний потенціал не потрібен. Ми можемо його ввести, але це буде не незалежна фізична зміна, а середнє значення якесь хімічного потенціалу. Незалежною фізичною зміною є це
Оця величина N0, яке повне число частинок у цьому ящику. А число N – це число частинок у підсистемі, яке флуктує. Ну і для нього ніякого хімічного потенціалу не потрібно. Для нього потрібна оця проста формула, яка зв'язує це і це. Так, зрозуміло. Дякую. Дякую, Марк Ісакович. Будь ласка, ще запитання. Таке питання можна, наївне, може, я питання? Я прошу, підняли руку Юрій Мищенко. Юрій Анатолійович, будь ласка. Потім вам... Марк Ісакович, а повторіть, будь ласка, на четвертому слайді у вас була введена абревіатура LGPT. Як вона розшифровується? Liquid Gas Phase Transition. Sorry. Добре, дякую. Не, зрозуміло. Два слова. EOS, якщо можна, ще EOS. Теж абревіатура якась. Де? Equation of state. Equation of state. Зрозуміло. Два приклади рівняння стану для фазового переходу liquid gas. Це фазовий перехід першого роду, але можна розглядати фазовий перехід першого роду у магнітних системах, деяких інших. Це, щоб фіксувати об'єкт, який ми розглядаємо, ми кажемо, це фазовий перехід liquid gas. Це, він не потребує, в більшості випадків він не потребує знання квантової механіки. Він має місце в класичних системах. Як я вже розповідав, для більшості молекулярних систем критична точка знаходиться в області, де ніякої квантової механіки не потрібно. Тому наш розгляд має місце. Дякуємо, дякуємо. Пан Сергій Омельченко, будь ласка, ви хотіли задати питання. Так, да, хотів спитати, може таке наївне питання. А чи могло б вплинути на загальну властивості поведінки цієї вашої моделі ще й додавання можливості ротаційного якогось руху розглядуємих частинок? Ну, тобто в кожної з частинок припускається якась внутрішня кількість руху. Звичайно, звичайно, можна ускладнити. Це питання дуже, дуже правильне. Наше завдання було розглянути саму просту систему, яку тільки можливо. І ви бачите, що навіть це являлось дуже складним питанням. Багато питань у цьому розгляді залишилося без відповіді. І це сама проста система. Звичайно, її можна розширювати у будь-яких напрямках. Я буквально вчора побачив роботу в архіві, яка розглядає нашу модель Вандервальса, квантову модель Вандервальса для адронної матерії, для систем, які мають не нульову швидкість обернення. Обернення. І вони кажуть, що це може бути і у зіткненнях важких іонів, що система може обертатися довкола деякої точки чи осі там якоїсь, і в астрофізичних об'єктах, якщо застосовувати, ну, наше рівняння Вандервальса, вони взяли, зробили посилання на наше рівняння, але можна брати будь-яке інше рівняння. Звичайно, можна розглядати цю молекулярну динаміку і ввести. Я думаю, що це технічно можливо, ввести якось обертання цього ящика і дивитися, які будуть зміни. Але ми поки що найпростішу не можемо до кінця розглянути. Ще одне розширення такої системи, яке я бачив декілька років тому. У системах молекулярної динаміки фазовий перехід у деяких випадках, ну, наприклад, у цих метастабільних областях, проходить дуже-дуже повільно. І люди не мають часу дочекатися, коли це станеться. І тоді вони у цьому ящику вводять дуже слабке гравітаційне поле. Вони кажуть, давайте кожна частинка, яку ми розглядаємо,
буде притягуватися до нижньої площини цього ящику, як в гравітаційному полі. Ну, вводять якесь G, дуже мале, щоб воно не впливало на термодинамічні властивості ніякої міри. Але це дуже скоро приводить, тому що плотні частинки, які образуються, такі як ці крапельки, тут вони плавають по всьому об'єму і можуть плавати декілька років. А якщо ввести це гравітаційне тяжіння до низу, до землі, так сказати, то ці крапельки опустяться вниз, і їм гаразд, значно легше буде об'єднатися. Тобто формування отакої рідини буде дуже-дуже швидко і навіть отут. Тобто, щоб позбавитися цієї метастабільної фази, можна зробити деякі фізичні інші маніпулювання. Це картинка дуже добра. Який потенціал пейкапню і в газі різний чи одинаковий? Хімпотенціал у газі і у рідині він повинен бути один і тож. Це так званий критерій. Я питаюся, чи він різний в рідині і в газі? Я відповідаю, він хімічний потенціал однаковий. Він повинен бути однаковим. У рідині цього бути не може, бо не буде випарування, не буде росту цих капель. Так. Ні, це, слухайте, давайте так. Це, я даю вам відповідь із підручника. Це я теж. В точці фазового переходу мають бути рівні хімічні потенціали. Це має на увазі Марк Ісакович. Ну, Богдан Іванович має на меті таке, що якщо він хоче розглядати оцю фазу, то це можна зробити у великому канонічному ансамблі, якщо ввести якийсь додатковий хімічний потенціал для рідини, яка буде... Ну, який відповідає різниці хоч. Якусь різницю, яка буде спроможна до того, щоб відтворювати ці крапельки. В рівноважній статистичній фізиці рівність хімічних потенціалів – це аналог умови Ван дер Вальса для фазового переходу. От коли ми замінюємо отаку штуку, замінюємо отакою плоскою, то це називають критерії Ван дер Вальса, і в змінних не густина, а обернена густина, площі оця і оця повинні бути рівні, але не на цій діаграмі. І це еквівалентно таке твердження еквівалентне тому, що хімічний потенціал оцієї газової фази і хімічний потенціал оцієї жидкісної фази повинні бути рівні. Ми не вводимо тут хімічних потенціалів ніяких, тому що у нас число частинок фіксоване. Ну, хімічний потенціал з точки зору фізики не має тут такого змісту. Він може, ну, розумієте, ви можете завжди від одного ансамблю переходити до іншого і від числа частинок переходити до хімічного потенціалу. Але це можна робити тоді, коли вас цікавлять термодинамічні такі величини, як тиск, енергія, ентропія і таке інше. Якщо ви сказали слово флуктуації, то ніякої еквівалентності ансамблів вже немає. Великий канонічний ансамбль і канонічний ансамбль дуже-дуже різні. В канонічному ансамблі у строгому сенсі зовсім немає ніяких флуктуацій. Щоб їх отримати, треба взяти підсистему. А у великому канонічному ансамблі вони є. Все, що я хотів вам розповісти і що звелося до цієї картинки, це таке, що обчислення флуктуацій у великому канонічному ансамблі для всієї системи давала малі значення флуктуації у змішаній фазі. І це було опубліковано в деяких роботах, і наших, і чужих роботах. Але коли ми обчислили флуктуації згідно з тими фізичними
уявленням, який має ця задача. Тобто, число частинок фіксоване у всій системі, а флуктуації виникають за рахунок того, що ми беремо під систему. Там оця рідина і оцей газ, вони мають фіксовані густини, але ця рідина може плавати по всьому цьому об'єму, немає ніякої гравітації, і вона іноді може бути цілком у цьому об'ємі, іноді цілком вне цього об'єму, і за рахунок цього виникають великі... Ми будемо обчислювати ці великі флуктуації таким геометричним чином в наступний раз. Ну, в цьому випадку у мене є коментар. Добре, давайте на слідуючий раз. Ймовірність попадання твоєї каплі в цей об'єм мала порівняно з тим, що молекули газу можуть туди попасти. Я. Правильно. Ну так тоді інакше треба рахувати. Як це наші треба рахувати? Ймовірність попадання туди молекул газу більша, ніж ймовірність попадання в твою виділену комірку однієї каплі рідини. Ну ти ж на цьому базуються великі флуктуації. Великі флуктуації базуються на тому, що от така ситуація, коли у цьому об'єму немає ніякої рідини. І от така ситуація, коли у цьому об'єму повністю є рідина. Їх ймовірності не відрізняються в тисячі разів. Вони відрізняються в 5-10. Це геометрично. Не знаю. Але, завдяки тому, що густина, частинок, кількість частинок тут і кількість частинок тут в сотні разів відрізняється. А це і є флуктуації, коли при одному вимірюванні у вас є, отут буде 300 частинок, а тут буде 20 частинок. От за рахунок цього і виникають великі флуктуації. Звісно, це не є тільки те чи тільки це. Звісно, ми будемо обраховувати геометрично, як ця краплина може бути частково тут, частково там. Повір мені, що я зрозумів, що ти кажеш. Але я просто хотів, щоб вдруг, що я кажу точно. Я прекрасна доповідь. Я хочу підкреслити, що цей тривіальний факт, був для мене абсолютно незрозумілий, доки ми не зробили цю роботу. Ну, точніше, ми з Олегом Савчуком зробили одну роботу раніше, на півроку раніше, в якій така ситуація виникала в конкретній моделі, так званій УРКМД, ультралітвійській молекулярній динаміці, коли частинки попадали або з різною густиною попадали або не попадали в цю комірку. І тоді стало зрозуміло, що і в нашій загальній задачі, яка не має до ядер, до фізики зіткнень ядер ніякого відношення, така теж може виникати. І наше твердження, що флуктуації у змішаній фазі невеликі, було тільки тому, що ми обчислювали їх зразу у великому канонічному ансамблі. Це саме просте. А у великому канонічному ансамблі і рідина, і газ завжди присутні при будь-якому вимірюванні. І тому наявність такої рідини і такого газу не породжувала великих флуктуацій. Ну, з формальної точки зору це було правильно. У гранд-канонічному ансамблю це так і буде. Але в реальній фізичній ситуації, яку я старався описати у цій доповіді, ситуація зовсім інша. Щоб виміряти хоч якісь флуктуації, ви повинні вимірювати тільки частину цього об'єму. І цей тривіальний факт приводить до різкого зростання флуктуації. Більш того, якщо ви будете, давайте деякі випадок, коли ми розміри усіх цих об'єктів будемо прямувати до нескінченності, а оцей об'єм буде оставатися дуже малим. Ну, значно меншим, ніж рідина і значно меншим, ніж газ,
у змішаній фазі. Тоді інтуїтивно абсолютно очевидно, що при любому вимірюванні або це буде. У такій картинці це зовсім не очевидно. Буде і такі проміжні якісь результати. Але у термодинамічній границі, коли рідина займає половину системи і половину оцього огромного ящика, об'єм якого прямує до нескінченності. Газ – об'єм половини ящика прямує до нескінченності. А об'єм нашої камірки великий, але скінченний. Тоді завжди, завжди він буде при любому вимірюванні або в газі, або в рідині. Ситуація, в якій частина рідини і частина газу буде у цій камірці, це поверхневий ефект, який буде зменшуватись у термодинамічній границі. І з цього очевидно, що при зростанні розміру усієї цієї системи і при скінченні величині цієї камірки наші флуктуації будуть зростати без обмежень. Цього немає у чистих фазах. Такого у чистих фазах бути не може. Добре, добре. Дякую. Дякую, Марк Ісакович. Шановні колеги, ми з вами довго вже проводимо семінар, але я дозволю собі задати останнє питання, на яке, я думаю, Марк Ісакович дасть коротку відповідь. Ви проводили симуляцію з 400 частинками. Ви проводили симуляцію абсолютно та сама задача, але, наприклад, з 1000 частинок чи з 2000 частинок? Я, звісно, да, да. Все, я зрозумів, відповідь зрозуміла. Я так і думав, що ви не тільки брали цю кількість частинок. Ні, проводили, і більш того, залежність від числа частинок є, і вона різна в різних участках цієї фазової діаграми. Але щоб зробити це систематично і загально, це треба було значно більше витратити сил, можливостей, часу і так далі. І ми вирішили сказати, от є 400 частинок, і ми їх представляємо. А все інше можна далі робити. Можливо, ми це будемо робити. Якщо буде... Я маю на увазі, тут важливо показати, що якісно результати не залежать від того, яку кількість частинок ви візьмете в боксі. Деякі залежать. От, наприклад, у фазі спінодаль декомпозиціон результат для флуктуації залежить від числа частинок. Оця омега буде зростати. Тобто вона не має термодинамічної границі. Вона велика для 400 частин. Тут я показував, для 400 частинок ця ширина флуктуації в 20 разів більше, ніж по сонечку. Але якщо ви візьмете 40 тисяч, 4 тисячі частинок, вона буде 100 разів більше, ніж по сонечку. І так далі. Тобто вона, і ми приводимо деякий аналітичний спрощений закон, як вона зростає. Зростом числа частинок. Омега зростає, але положення максимуму, скажімо, воно залишається так само. Так, абсолютно правильно. От якісна поведінка буде така. Якісна поведінка залишається тою самою, але кількісно вона змінюється. Так. Це зрозуміло, це нормально. Добре, шановні колеги, я з огляду на те, що у нас буде ще друга частина доповіді, я пропоную. Якщо є запитання, є коментарі, давайте на наступній частині ми дозадамо ці запитання і висловимо коментарі і думки стосовно роботи. А сьогодні давайте ми будемо завершувати. Я хочу подякувати Марку Ісаковичу за таку цікаву лекцію, зрозумілу лекцію, дійсно все. Так, повільно, і все воно, як то кажеться, стає зрозуміло. Наступної середи, це буде не вівторок, я наголошую, а в середу буде друга частина. Марк Ісакович, якщо у вас є час, в середу... Я хочу сказати наступне. Я дуже дякую всім, хто слухав, задавав питання. Я маю намір, я маю вже квітки...
виїхати з Германії до Києва 25 квітня. І 26-го я тільки буду, якщо все буде гаразд, я прибуду в Київ. Тому в середу 26-го не дуже підходяще. Нічого страшного. Марк Ісакович, ми перенесемо на пізніше цю частину. Добре. А наступної середи тоді зробить, як і за графіком, зробить доповідь Олег Савчук. Добре. Ну і оскільки це буде доповідач Олег Савчук знаходиться в Америці, то тоді семінар проведемо о 4-й годині. Ну просто щоб це було не вночі для нього. О 4-й годині дня. Добре, шановні колеги, я дякую всім за участь в роботі семінару. Ну, бажаю всім гарного здоров'я. Ну і до наступних зустрічей наступного тижня. Всього найкращого. До побачення. До побачення. До побачення. Всього найкращого. Теплого добра.